Великий спорт – це не тільки слава і перемоги. Спортсмени теж люди, та їм властиво помилятись. Схоже, цьому бейсболісту слід обережніше ловити м'ячі. Моментами футболісти так святкують забиті м'ячі, що легко можуть отримати пошкодження. Джонні Еванс з Вестброму знайшов, як модернізувати фінт Зідана. Якщо ви вважаєте, що неуважний рефері – це той, хто не побачив офсайд, то дуже помиляєтесь. Неуважний – це той, хто навіть не помітив змагання. Курйози у спорті – нерідкісне явище, тому вже завтра ми разом із вами подивимось не менш цікавий топ.